Сьогодні, 9 вересня, Міжнародний день краси. Як казав класик Достоєвський, краса врятує світ. Дехто підтримує це твердження, а інші навпаки спростовують. Але люди з давніх давен прагнули до прекрасного. Хто для вас є уособленням жіночої краси та ідеалу? Афродіта, напевно. Напевно, Афродіта. Я полюбляю древні грецькі міфи. Та вони для мене втілення краси, жіночої краси. А яка краще, зовнішня краса чи духовна? Як ви вважаєте? Ну, одного без другого не існує, я так розумію. Має внутрішня краса. Поєднуватися із зовнішньою, так? Так. Бути одним цілим. Так. А як ви вважаєте, чи краса дійсно врятує світ, як казали наші класики? Так. Коли людина милується красою, вона становиться внутрішньо більш добрішою, більш досконалішою. Я так розумію. Ольга Сумська дуже подобається з акторів. Поетеса Леся Українка дуже бажаю, просто обожнюю, можна сказати. А так, я знаю. А як ви вважаєте, яка краса краще, зовнішня чи внутрішня краса? Внутрішня. Взагалі, внутрішня краса – це є настояща красота чоловіка. А внешня – це так. Так що... Скажіть, хто для вас є уособленням жіночої краси, жіночого ідеалу? Моя мама, так. Ее нет, конечно, уже давно, она очень рано умерла, но она была очень красивой женщиной, умной, с советами такими добрыми, хорошими и все. А по жизни еще, если посмотреть, кто? Ольга Сумская, актриса известная, Ольга Сумская. Из молодых кто? Анна Лорак. Так. А як ви вважаєте, яка краса краща, духовна чи зовнішня краса, або поєднання? Поєднання, звісно, дуже добре. Поєднання, але духовно, прежде всього. Внутрішній мир чоловіка має бути прекрасним. Хто для вас є уособленням жіночності, краси, неперевершеності? Можливо, якась відома акторка, можливо, хтось із близьких, дружина? Мабуть, дружина. А що для вас краще? Зовнішня краса чи внутрішня? Ні, внутрішня, все-таки внутрішня. Або поєднання? Ні. Іменно, якщо чоловік внутрі красивий, то і знаружі красивий. А якщо гнілой щось, то не є добре. Скажіть, хто для вас є уособленням жіночої краси? Можливо, ваша онука? Онучка. Вона є уособленням жіночої краси і неперевершеності? Так. А як ви вважаєте, яка краса краще, зовнішня чи внутрішня? Ну, я вважаю, що і то, і друге. І зовнішня, і внутрішня. Треба бути і зовні красивою, і внутрі треба бути чоловіком, душевним. А як ви вважаєте, краса врятує цей світ чи ні? Як ви вважаєте? Звісно, врятує. А сьогодні, в цей день, чи можете ви привітати свою онуку з цим днем? З днем краси? Поздравляю від цієї душі, щоб була щаслива, розумна і добре вчилася. Незважаючи на те, що думки подільчан були абсолютно різні, особисто я вважаю, що справжня краса – це гармонічне поєднання зовнішнього та внутрішнього.